отримавши підкріплення і допомогу, знову розпалюється бій між українськими повстанцями та вояками Луцької ОДА. Вдається зламати та радянських володів, захопити пересильний пункт, вистачити. УПА проти НКВС. Такий військово-історичний бій, присвячений 75-й річниці Грубешівської операції, відтворили в Івано-Франківську. Імітоване поле бою до Дня Героя реконструктори зробили у парку Шевченка. А власне, коли 75 років тому нарешті українські повстанці і польські колишні аківці, які на той час вже були в підрозділах організації «Воля і незалежність», вони домовилися про спільну боротьбу проти вже спільного окупанта, проти москаля, і спільно напали на містечко Грубешів, щоб визволити, знищити радянські і польські репресивні органи і визволити тих українців, які були вже приготовлені на переселення. Загалом у реконструкції бою не було нічого складного, окрім незнання польської мови, розповідає Олександр. Він зіграв роль комуністичного поляка, який займається депортацією українців. Який працює на цей новий комуністичний уряд. А проти нас протистояли вояки УПА і поляки, які не підтримують комуністичний уряд. Оскільки це післявоєнний період і нормальної якоїсь налагодженої системи ще не існує, то на мені фактично збірний самопошивний однострій з різних армій. Єдине, що мене вирізняє, це хіба що шапка польська і біло-червона пов'язка. Потрапив до числа українців, яких мали депортувати, та був звільнений армією УПА. Саме таку роль на реконструкції отримав Лев Бончук. Той епізод, який ми сьогодні тут відмовляли, то є епізод окремих місць. То не є поголовно, так? Бо з тих сіл, де, з того району, де є я, там виселення відбувалося більш спокійно. Я вже тут комусь казав, що єдине, що у нас перший поїзд, який їхав з нашого села, і сусідніх сіл, то нас НКВД-сти супроводжували до границі, до Хирова. В ході бою реконструкції залучили стрілецьку та автоматичну зброю, гармату та військову ретротехніку. Здебільшого така техніка з радянськими окупантами, власне, і потрапляла в повстанські засідки, і була знищена, знищувалася разом з особовим складом і навіть командним складом підрозділів військ НКВД. Загалом у реконструкції бою взяли участь близько 50 людей із Західної України. Мар'яна Джерч, Олег Грудак, телерадіокомпанія «Раї».